Всім привіт. Ну, так як всі, хто дивився попереднє відео, знають, що мене мій міні-трактор Шіфе несе в 240, почав брати масло. Вирішив я розібрати двигун, щоб провірити, в чому причина. Так як масло, в принципі, брав уже непогано він. Десь на гектар обробленої землі. Пів літру масла він брав. Отак. Бувало більше, воранці більше, щось легше робити менше. От і почав сивим димом масляним пихтіти. Так, ну, сьогодні ремонту не буде. Я прийшов з роботи, 8 вечора. Хочу тільки зняти запчасті, показати, які я прикупив. Купляв аж на трьох сайтах, виходить, тому що в одному магазині, скільки я перерив, не можна, щоб зразу все купити, і за доставку прийшлося, звісно, переплатити. Ну, нічого. Нарешті все поприходило. Так. Начнемо з того, що воздухан вирішив я допрацювати. Викинути з нього металеві оці сітки. Зараз покажу. От. Так як вони фільтрують не зовсім плотно. Купив я ось МТЗ-овську жилку таку. Производство Україна. 140 гривень віддав за таких три касети. Ось я одну пробував роз'єднувати, вона легко роз'єднується десь ось. Отак, можна зробити такий калачик і сюди вложити. Вона набагато плотніше, буде краще фільтрувати. Ну і одна буде запасна, дві використаю, одна буде запасна. Далі ще новоздушний фільтр заказав в інтернеті моноциклон. Ну, не знаю, з чого він прийшов. Заказував МТЗ-овський. Прийшов якийсь кіровський. Він більший за сам воздухан. Порівняти. Не знаю, з чого, звісно. Я думаю, що з якогось кіровця, або, можливо, із шестициліндрового МТЗ. Я також щось там особо не вточнив, сказав на МТЗ, та і все. Прислали якісь великі. Так як мого батька є МТЗ-80, то там маленький стоїть моноциклон, такий пластмасовий. Ну, десь комусь піджену, я його вже повертати в магазин назад не буду. Так, далі. Розібрався я з смазкою, як ось ці коромисла мажуться. Оказується, вони тільки поливає на їх масло. Воно тут, от то Shift і дві шпільки. Нема тут ніяких каналів. Просто тут у нас два входа, один на грибок і поливає на одне коромисло ось через грибок. Це підсвітити, от. А друге, отвір на друге коромисло поливає і все. Оце така смазка. Так, далі прикупив ось обжимку для колець таку. Можна самому хомут зробити, ну це універсально, від діаметра 50 мм до, по-моєму, до 270 іде. Ну така хороша. Потім будемо ставити кольця, зніму, як вона працює. Вкладиші купив. Вкладиші на наш двигун є двох видів. Є 72 мм, є внутрішній діаметр, є 70. В моєму случаї 72. От. Ну, вкладиші там 0 обічні. Хороші, не буду показувати їх. Звичайно, китайська. Китайські вкладиші. Я думаю, все буде нормально. Так, заказав прокладку під головку. Виходить, ось моя є прокладка із зіп-набора. І ось ця, що стояла, вона була, в принципі, в ідеальному стані. Ніде
Даже намека на пробитие не было. Прокладок есть три вида. Наскільки я побачив, є 130 внутрішній діаметр, 135 внутрішній діаметр і є отут сплошний канал. От. В моєму випадку 130 і два отвори. Ось таку точно я ще замовив одну в запас. Поставлю нову, зіп-набор хай залишається далі. Прокладка буде заводська, СФ-138 номер. Так, прокладку під клапанну кришку не знайшов я, мене моя порвалася. От, не знайшов ні на жодному сайті, і набора прокладок двигуна також не знайшов. Ось був Віталія Бойчука в Новоград-Волинському магазині. Ось він мені подарував такий листок заграничної бумаги. Прокладочно, і не параніта, це хороша бумага. Буду вирізувати сам. Так, далі в інтернеті замовив я два клапана запасних на свій двигун. Клапанів також є три види на наш двигун. Є різний діаметр самих клапанів, менший і більший, і різний діаметр ножки клапана. В моєму випадку діаметр, зараз скажу, 53 впускний клапан, випускний 44 мм. Є ще там значим діаметром менші клапана, і в мене ножка 10,5, є ножка 9,5, і так само на 9,5 є два діаметри. От. Знайшов тільки клапана в інтернеті, всі магазини обдзвонив. Втулок направляючих ніде немає. Таких іменно 10,5, щоб внутрішній був. На одному сайті вони були, закінчились, не знають, коли будуть. Ну, ремонтувати потрібно. Я, в принципі, там з фонариком все повитирав, обдивився. Вони, в принципі, втулки цілі. Мене сам клапан виробився. Ось люфта взагалі немає. Ще не шатається, так як в мене впускний клапан, в принципі, тільки виробився. Ну, там, в принципі, виробітка може б і працювала далі ця. От, тільки потрібно було б цей трошки менш, потрібно було поставити сальники клапанів, так як з завода їх просто не було. Я підібрав через по розмірах пересидів всі форуми, все, що тільки можна перечитав. Оказується, підходять в моєму случаї сальники клапанів. От, мені прислали із КАМАЗа. От такий. Замовляв на одному сайті. І вони ж ці сальники підходять на двигун D240. От. Д-240, Д-245, МТЗ-овський. В клапан, виходить, в МТЗ ножка йде 11 мм. Зараз, секунду. А в нас йде 10,5 ножка, але сам сальник, ось дивимось, тугенько находить. От, буде працювати. І, виходить, наружний діаметр втулки клапана також 16 в МТЗ йде. Так що сальник ось, дивіться, як тугенько находить. Далі наб'ється і буде ободком цим держати, триматись. Сальники будуть з МТЗ. Ось, зараз надіну сальник. Візьму пружину клапана внутрішню. Ну, я там не досить добре надів. Ми бачимо, там зазор, нічого чіпляти не буде, все буде чудово. Ну, це однів купив нас в місцевому магазині, а ось це купив я в інтернет-магазині, позамовляв із МТЗ, прийшли, КАМАЗ пишуть, але я потім їх розпечатав, ще не розпечатував, не знаю.
Бачу, що діаметр такий самий буде. Так, потім ще в інтернеті замовив я ремкомплект помпи на всяк випадок. Можливо, колись потече сальник, щоб був запасний. Так, мідні колечка купив на ці всі штуцера ось сюди, щоб були запасні. Так, одне не сподобалося, замовляв прокладку під вихлопний колектор, ось таку прислали. Ну, люди добрі, ви ж бачите, що сент по шиферу купляється. Ну, де тут така прокладка? Ось зіп-набори, ось така була. Я зразу її не побачив, вона туди впала аж в угол. Я її не побачив, потім щось відкрив, о, є новенька. Так, і замовив ще комплект кілець. Можна було не замовляти, так як я спочатку промахнувся з кольцями. В першому відео я тоді спішив, розбирав, вже вечір був. І попутав кільце беушне із новим. І проговорився, що в зіп-наборовському кільці більший зазор. То все я промахнувся, все там нормальний якраз зазор виходить. Ну, хоча не досить. Нормальний там лезвійок 2-3 в новому навіть влізе, а в тому спічка проскочить. У тому, що ходило кольці. Вже виробітка є. Ось купив я набор кілець, хоча вони одного заводу. Ось пістон рінг, пістон рінг. Тільки оці кільця, що в зіп-наборі, вони йдуть 2003 року випуска. Там є внутрі бумажка у мене з датою випуска і номер партії. А оці кольця 2019 року випуска, замовляв в інтернет-магазині. То поміряв зазор у цих куплених кільцях чуть-чуть менший. Получається десь, ну, в мерах допустимого, там я точно не вимірював, ну, примерно 2 лезвії, буде не більше. Тут в районі 3 лезвій. Я вже гарно продивлявся поршнем, пропіхав кільце всередину гільзи, щоб нормально було побачити. Так, ну, і щось купив у магазині. Цей концентрат антифриза, такий G11 і дистильовану воду, щоб заодно вже розвести і залити. Так як тосолам не довіряю, я в прошлому році був залив тосол, він порудів повністю, хоча й промивав всю систему. Я його злив, ще раз залив, купляв велику каністру. Знов він порудів, я його злив і ось літо їздив на дистильованій воді, просто купленої. Ну, все було нормально, як ми бачимо, ржавчина є, ну, не критично, ніде накипі лишньої немає. Так, по гільзі там в коментарях писали, по виробці, так, виробка є, ми бачимо, ось дійсно був двигун перегрітий, так як були прихвати поршня. Це алюміній прихвачений. І ці задірчики є на самому поршні. От. І такі царапини, але вхон трошки провіднюється і палець не чіпляється. Вже гільза не ідеальна, але коштів зараз немає купувати поршневу зборі. Получається, десь так в середньому 2,5 тисячі поршнева буде стоїти повністю комплект. Ну, грошей зараз в мене таких немає. Получається, і так за ці всі деталі віддав 2 тисячі гривень. Це немало. Так як, вроді, бюджетний ремонт. Ну, можна було обійтися без прокладки і без кілець. Але щось я цей... Захотів, щоб запасне воно так, як воно було, щоб воно і далі лежало. От, все-таки вирішив купити окремо. Це тільки можна було зекономити, в принципі, 400 гривень, 130 і 270. От. Клапана по 130 гривень. Вкладиш, по-моєму,
клавіші, по-моєму, 250 гривень чи 260. Помпа, ремкомплект 110 гривень. Ця прокладочка 28 гривень. Сальники клапанів одні 50 гривень, одні оці 60 гривень. Що там я ще купив? По 130 гривень бутилка, 30 гривень каністра, цей 90 гривень моноциклон, сітка 150, обжимка 200 гривень. От. Ну, я не пам'ятаю, що... А, ну, ще доставка, звісно, добре потягла з 3 посилки, то десь за 3 посилки доставка з наложеним платежем вийшло також десь під 300 гривень. Ось так. Добре. Завтра буду вихідний. Буду збирати цей двигун. Постараюсь зняти відео більш подробне. Може щось пропущу. Ну, в принципі, побачимо, що з цим жором масла вийде. Можливо, він повністю не пропаде. Ну, стане краще, я думаю. Також, якщо, то будемо потім міняти повністю поршневу в зборі. Так як, в принципі, виробітка присутня в самій гільзі поцарапана. От поршень, зараз ще подробно покажу, бачите. Це низ поршня, він клинів. Був прихват колись. Був прихват. Його почистив. Все-таки двигун був перегрітий. Можливо, навіть є еліпс всередині. Кільцем я провіряв. Декілька разів по кільцю не видно еліпса. От. А от, можливо, він там і є. Повело й гільзу. Непонятно. Ну, ще як є. У мене він не перегрівався, я переробив цю систему, все було добре. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.